Вітаю, ви дивитесь головний випуск новин. Далі ми розкажемо про головне з життя краю. Почнемо після анонсу. Привіт із 90-х, кримінальні розбірки. Нові тарифи, чергове подорожчання. Блокада триває, транспортний вузол. Довідка для школи, медичний капкан. Непотріб під вікнами, засмічені вулиці. Закарпаття знову у центрі уваги. Тут відбулися розбірки за кращими традиціями 90-х. Два угруповання ділили сфери впливу у Солотвині. У хід йшло все – бити, сокири та навіть вогнепальна зброя. Як результат, четверо осіб з Мукачева та району госпіталізовано, один у край важкому стані. На стрілку зійшлися тячівські та мукачівські злочинні елементи. Поліція піднята по тривозі і проводить слідчо-розшукові дії. Прокуратура теж тримає розстеження на контролі. Більше про резонансну стрілянину у наступному сюжеті. Увечері 30 серпня на Тячівщині виник конфлікт між двома групами чоловіків, який переріс у стрілянину з вогнепальної зброї. На околиці села Нижня Апша на автозаправній станції жителі Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів намагалися з'ясувати стосунки з чоловіками з Тячівщини. Спочатку між групою осіб виникла словесна перепалка, яка згодом переросла у бійку. Потім один із місцевих, який стояв неподалік, почав стріляти у приїжджих із пістолета, кулемета у хаотичному порядку. Усього він випустив понад 20 куль. У результаті четверо гостей Тячівщини віком від 20 до 36 років отримали вогнепальні поранення різного ступеня важкості. Усі вони зараз знаходяться в лікарні під пильною охороною озброєних поліцейських. Після стрілянини близько 20-ї години чотирьох постраждали. А це жителів Мукачева, Мукачівського та Свалявського районів доправили до Тячівської районної лікарні. Зараз троє з них перебувають в реанімаційному відділенні, один у травматології. За словами головного лікаря Тячівської районної лікарні, найважчий стан 36-річного мукачівця, який отримав вогнепальне поранення живота та грудної клітки. Полос хормону дві бригади, хірургію, анестезіологію, розвернуто дві операційні. І по ступеню важкості почалися виконувати ту роботу, яка була. Любі вогнепальні поранення, це вони несуть за собою ризик для життя, для здоров'я кожного пацієнта. І стиг зараз коментувати відносно стану. Я думаю, що не будемо. На території області поліція ввела в дію оперативний план. Особи практично всіх учасників конфлікту в Нижній Апші поліція вже встановила. Їх розшукують. Працівниця АЗС повідомила про те, що невідомі особи вчинили стрілянину, після чого втекли. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, очільник Закарпатської поліції Степан Довгунь, працівники прокуратури, експерти та інші. За наслідками солотвинських розбірок поліція розпочала кримінальне провадження. Справу розслідує спеціалізований відділ слідчого управління ГУНП в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Варто зазначити, що санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Зранку в середу з'явився і коментар очільника Закарпатської ОДА Геннадія Москаля стосовно розбірок в Солотвині. Губернатор назвав це розподілом контрабандних потоків на кордоні, зокрема взяття під контроль нових коридорів переправки тютюну через адмінрубіж. Причина конфлікту, яку оприлюднили від імені губернатора, в заборгованості за поставлені сигарети. Суперечка спочатку переросла у бійку, а потім і в стрілянину. Геннадій Москаль також назвав одного з учасників конфлікту, яким, за словами посадовця, виявився діючий депутат Тячівської районної ради від єдиного центру. А от на сайті Тячів.ком з'явилася заява Тячівської районної організації єдиного центру щодо стрілянини на АЗС. В ній йдеться про те, що, цитую, як зазначив голова Закарпатської ОДА пан Москаль, у своїй поспішній заяві він зробив висновки, що причиною стрілянини став конфлікт через контрабанду сигарет на українсько-румунській ділянці зеленого кордону. І щодо сутички причетний один із представників районної організації єдиного центру. До того ж, чинний депутат райради. Однак Тячівська районна організація єдиного центру офіційно заявила, що жоден з депутатів участі в зазначеному конфлікті не брав. А причиною конфлікту стали не розбірки за контрабанду сигарет, як зазначає голова ОДА, а з'ясування стосунків між роботодавцями, які не розрахували з працівниками за роботу за кордоном, повідомили в заяві. І щодо гучних подій, які відбулись у ніч на 31 серпня в Солотвині, та не менш гучних заяв керівників Закарпатської ОДА та єдиного центру. Керівники обох структур коментують події зі стріляниною в Нижній Апші виключно в інтернеті або на сторінках соціальних мереж.
до кінця не з'ясувавши ситуації та не розібравшись в обставинах. Не провівши відповідну роботу з людьми та не маючи висновки відповідних структур, роблять голослівні заяви, очевидно забувши, що існує презумпція невинуватості. І без рішення суду жодна людина не може бути звинуваченою у тому чи іншому злочині. Голова ОДА Геннадій Москаль через прес-службу заявляє, що всьому виною контрабандні розбірки, в яких в тому числі брав участь і районний депутат від Єдиного центру. Керівник Єдиного центру Віктор Балога через соціальні мережі відхрестився від районного депутата, який нібито брав участь у конфлікті. У той же час у тячівській організації Єдиного центру офіційно заявляють, що жоден з їхніх депутатів в зазначеному конфлікті участі не брав. І насправді причина всьому – невиплата заробітної плати робітникам за кордоном. До слова, нагадаємо, це вже не перший випадок, коли керівництво Єдиного центру відхрещується та відмовляється від своїх людей, до кінця не розібравшись у фактах, які передують тим чи іншим подіям. Як, до прикладу, це сталося напередодні. Нагадаємо, що найімовірніше причини стрілянини – не виплата заробітної плати працівникам, а справжні причини покаже слідство. На Закарпатті затримали трьох індусів. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. У середу зранку в ході реалізації оперативної інформації зелені кашкети запобігли спробі незаконного перетину кордону. Невідомих осіб виявили на околиці населеного пункту Петрове Виноградівського району. Молодики, які були без документів, намагались знайти, де проходить кордон України з Угорщиною. Шукачів кращого життя було доставлено до відділу прикордонної служби вилок. Наразі тривають заходи з метою встановлення осіб, можливо, причетних до організації незаконного переміщення через державний кордон України. Скандального екс-міліціонера Голубку судитимуть 14 вересня. Розгляд справи вкотре перенесли. Нагадаю, чоловік на підпитку намагався втекти від своїх колег-патрульних і на швидкості врізався в паркан дитячого садку. На щастя, ніхто не постраждав, однак чоловік не вгавав. Хотів втекти, потім кидався на очевидців, які затримали його та облаяв журналіста. Кидався на нього з погрозами та перешкоджав зйомці. А от поліцейських, які ніяк не могли вгамувати п'яного колегу, чоловік просто ігнорував. ДТП в стані алкогольного сп'яніння офіцера звільнили з роботи, а Ужгородський міськрайонний суд своїм рішенням від 10 серпня визнав його винним у п'яному ДТП і позбавив кермувальника водійських прав на 2 роки. Це рішення суду екс-правоохоронець нині оскаржує в апеляційному суді Закарпатської області. Під час обшуку на Мукачівщині знайшли викрадений Сузукі, номери з інших транспортних засобів та синтетичні наркотики. Правоохоронці Мукачівського відділення поліції задокументували злочинну групу з числа 3 жителів Великих Лучок, які підозрюються в скоєнні крадіжок транспортних засобів, зокрема, дорогих мотоциклів. Під час обшуку в будинку одного з них правоохоронці знайшли мотоцикл, який був викрадений у Берегові. Окрім мотоцикла, в оселі фігуранта справи поліція виявила пакети з порошком і гранульовану речовину, схожі на синтетичний наркотик. Вилучену речовину направлено на експертизу. Всі члени групи встановлені, розслідування цього злочину триває. І до інших не менш важливих повідомлень. З 1 вересня на закарпатців чекає черговий тарифний сюрприз. З початку осені очікується зростання цін на електроенергію. Це вже 4-й з 5 етапів підвищення і вдруге тільки за поточний рік. Наскільки зросте вартість електрики та що при цьому рекомендують в ПАТ «Закарпаття Обленерго» у наступному сюжеті. У березні минулого року в Україні відбувся перший етап підвищення цін за електроенергію. У вересні 2015-го та у березні вже цього року відповідно другий та третій етапи. І вже відзавтра на населення чекає чергове підвищення тарифу. Принцип оплати залежить від кількості нарахованої електроенергії за місяць і обраховується за 3 блоками. Де перший для міського населення складає до 100 кВт, сільського населення – до 150. Другий блок – від 100 до 600 кВт та від 150 до 600 кВт відповідно. Вищі 600 кВт для міського та сільського населення нараховується за принципом третього блоку. Перший блок тарифів зросте на 25%, другий блок тарифу на 30% і третій блок тарифу на 5%. Мінімальний блок з 57 копійок до 71,4 копійки. Другий блок зросте до гривні 29 і третій блок до гривні 64. За новим нарахуванням споживачі будуть сплачувати вже в жовтні. Однак у ПАТ «Закарпаттяобленерго» радять задля економії коштів встановити 2-тарифні лічильники. Такий пристрій у нічний час дозволяє сплачувати тариф тільки за 50-відсотковою вартістю. 2-тарифний лічильник дає можливість запрограмувати його на 2 тарифи. І це дає змогу споживачам економити на нічному тарифі, який з 11 до 7 години ранку нарахування по ньому йде на 50% дешевше.
Коштує цей лічильник 2000 гривень, але його програмування та встановлення безкоштовне. Останній, п'ятий етап підвищення тарифу на електроенергію слід очікувати у березні наступного року. Більше половини українців замислюються над виїздом за кордон. Про це свідчать дані опитування. Станом на липень 65% респондентів зізнали, що готові виїхати з України. З них 20% хотіли б виїхати на постійне місце проживання. 8% – тимчасово, поки ситуація в країні не стабілізується, а 37% хочуть виїхати, але не мають такої можливості. Для порівняння, у серпні 2014 року про такий намір заявляло значно менше – 42% респондентів. Водночас менше третини українців мають твердий намір надалі залишатися в Україні. Кілометрові затори уже не перший день обурюють ужгородців. На одній з центральних вулиць міста тривають ремонтні роботи. Ключова транспортна розв'язка заблокована, водії нарікають на повільний трафік та відсутність альтернативних об'їздів. Коли нарешті звільнять проїзд, розкаже Мар'яна Мартин. Новий асфальт, водостічна система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Підгірної. Ремонтні роботи розпочали майже 10 днів тому, а в процесі виявилось, заміни потребує і система водовідведення. Тож, аби не ремонтувати аби як, довелось продовжити терміни виконання. В процесі цих робіт у нас ще виникли деякі питання щодо заміни певних комунікацій, які ми до цього, коли проходили роботи по підготовці проєктів, їх не врахували, тому що ми їх просто не бачили. А зараз у нас проходять заміни мережі водопостачання, водовідведення. Також проводяться консультації з Обленерго, Облгазом. З метою якісного проведення цих капітальних ремонтів, іншого шляху я не бачу. Працівники водоканалу кажуть, краще зробити один раз, але надійно. Довше прослужить. Адже хто знає, коли труби, які були встановлені ще за часи Австро-Угорщини, дадуть тріщини. Відбувається перевірка домових водів, води. Домові старенькі, вони покладені в 30-х роках, свинцові труби, відбувається їх заміна повністю на пластикові із заміною запірної арматури. Якщо цього не робити, відбуваються прориви і асфальт псується, ми приходимо, купаємо і ліквідовуємо аварійні витоки. Та от ужгородцям не догодиш, особливо тим, хто за кермом. Адже через такі ремонтні роботи в місті щодня на одній з основних магістралей міста кілометрові затори. По-перше, не треба було перекривати повністю вулицю, хоча б зробити як односторонню. Жителі кажуть обурені, адже немає навіть регулювальників руху. Бояться уявити, яка ситуація буде завтра, коли всі підуть на святкування першого дзвоника. Проте мер міста запевняє, питання вирішено принаймні на святкові дні. 1-2 вересня тут буде відкрита дорога, для того, щоб не було перешкод для святкування. Вони підсиплять деякі місця, де вони прокладали комунікації, і для того, щоб вони природнім, ну і буде відповідно механізованим способом буде ущільнення ґрунту в цих місцях. Що стосується терміну робіт, каже, планують закінчити вже за днів 10. Тим часом тривають капітальні ремонти і на вулиці Перемоги, Сидоряка, Житковича в планах і капремонт вулиці Закарпатської. Невивезене сміття вже декілька місяців турбує жителів одного з мікрорайонів Мукачева. Жителі, під вікнами яких розташовані смітники, зверталися куди тільки можна. От тільки віз і досі там. Чи знайшли відповідальних за вивезення відходів, дізнаєтесь далі. Нестерпний сморід, величезні мухи і щурі. З цим доводиться співмешкати жителям багатоповерхівки на Молодіжній, 23. А все через систематичне невивезення сміття з-під їхнього будинку. Посмотрите, яке літо. Жара, мухи. Это все они, такие мухи в комнате, что это вообще в кухне. Кидали бы уже и далеки бы мы не гойкали через балкон. Люди добрі, то зробіть щось, школа рядом, от зробили переход для школьників, тут же така зараза. До тих пір, поки в нас якась хворота не вискочить, я не знаю, що тоді вже пізно буде. Місцеві жителі нарікають, така ситуація склалася не вперше. Серед бруду їм доводиться жити роками. Поки не починають галасувати і вдаватися до жорстких методів, ніхто не звертає на них увагу. Востаннє просто перекрили дорогу, настільки нестерпно вже було терпіти. Тут десь з півгода тому назад, тут була така катавасія на цій площадці, тут перекрили дороги, тут стояли машини. От Танін брат Сережа, він був депутатом, він здесь такое наделал шума, я сначала не поняла, что происходит, а потом увидела, так было. Две сутки здесь чистили все, машины стояли, вывозили эту грязь, сушняк. Вот это прошла неделя,
повторяється те ж саме. Відповідальних, як це не дивно, знайти не вдається. АВЕ, організація, що займається вивезенням сміття у Мукачеві, каже, що повинна прибирати лише непотріб на відстані 5 метрів від баку. Все, що далі, не в їхній компетенції. Зачистять площадку 5 метрів, а що вже, я кажу, якщо вже 6 метрів мусор, то вже їх не касається. Громадяни звернулися і в ІТВ «Сервіс Плюс», куди сплачують кошти за прибирання прибудинкової території. А він сказав, що тільки забирають, якому забирати гроші, але вони не хочуть витрачати грошей на транспорт. Що треба цей бензин закупити, наняти транспорт і вивезти мусор. А поки АВЕ і ТВ «Сервіс Плюс» ділять обов'язки, жителі багатоповерхівки продовжують потерпати від сміття. І знову ж таки жертвами суперечок між офіційними інстанціями стають прості громадяни. Сміття на вулиці Молодіжній, судячи з усього, не збирається прибирати ніхто. А скоро початок місяця, люди одержать рахунки за комунальні послуги, які не надаються, але оплачувати за які доведеться. На Закарпатті й надалі зберігається високий рівень пожежної небезпеки. З огляду на це обласні надзвичайники на наступні 2 дні оголосили штормове попередження. За прогнозами гідрометеоцентру, останній день серпня та 1 вересня на більшій частині території краю очікується висока, 4-й клас, місцями надзвичайна, 5-й клас – пожежна небезпека. Управління ДСНС звертається до гостей та мешканців краю з проханням утриматись від спалення побутових відходів, сухої трави та стерні. Не провокувати пожежі в екосистемі. Системах, сільгоспугіддях, лісових масивах та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Віталій Вовчик, про якого ми кілька разів розповідали у наших сюжетах, активно займається популяризацією та розвитком туризму на Тячівщині. Втім, не всім його діяльність до вподоби. Зокрема, в останньому матеріалі розповіли про неприємний інцидент, який трапився з чоловіком та його родиною. На нього під час відпочинку напали кілька молодиків на підпитку, після чого вже вночі дебошири увірвалися на обійця чоловіка та погрожували розправою. Для привернення уваги до таких випадків і підтримки людей, що колись опинялися в подібних ситуаціях, постраждалий вирішив пробігти через усе Закарпаття і таким чином довести, що варто боротися за справедливість. Я вирішив для себе, що я пробіжу через всю нашу область гарну, цікаву, з щирими, добрими людьми, для того, щоб об'єднати таких людей, які попадали в такі ситуації, як я попав, не раді себе, а раді людей, щоб доказати, що ми є люди такі, є люди незламні, є люди, які вміють вимовляти, виражати свої своє світобачення без кулаків. Я не бажаю людям зла, навіть цим, що це зробили цей злочин. Я бажаю донести до них, що так не робиться. Незалежно від погодних умов, пробіг почнеться 1 вересня і триватиме 5 днів. Щодня бігун планує долати по 50 кілометрів. Від знаку Закарпатської області, Яблунецький перевал, так, і до обласної державної адміністрації Народна 7. До речі, долучитися до пробігу і підтримати активіста може будь-хто. Новий навчальний рік зустрічаємо з черговими досягненнями, які методично продовжують руйнувати систему освіти, роблячи її все менш доступною для населення. Обіцяні реформи в галузі обмежуються урізанням бюджету та розмовами про майбутню європейську модель освіти. Так, обсяг коштів, виділених з держбюджету на освіту, знизився на 5% до 70 мільярдів. Також маємо негативні тенденції і у сфері вищої освіти. Незважаючи на велику кількість вузів, якість освіти залишається низькою. Причина – і застаріла матеріальна база, низькі зарплати викладачів і високий рівень корупції. Руйнується також і система професійної освіти, необхідна для сучасного ринку праці і має велике соціальне значення. ПТУ знищується, уряд в пожежному порядку закриває дірки у фінансуванні. З початку року влада забула профінансувати місцевим бюджетам передані повноваження на утримання ПТУ. Також залишаються низькими і зарплати вчителів. Навіть з урахуванням травневого підвищення, середня зарплата в освіті далека від середньої по промисловості. У червні вона склала 4700 гривень. Школи продовжують закривати і вчителі залишаються без роботи. Малюки в садках замість повноцінних місць і нормального харчування отримають нові підходи у вихованні. При дефіциті місць по країні 20 тисяч за перше півріччя введено трохи більше 1000 нових місць. Напередодні 1 вересня проблеми в освітній галузі з року в рік залишаються невирішеними. Зокрема, у багатьох навчальних закладах бракує шкільних парт, а ті, що є, вже давно зношені. Однак напередодні 1 вересня за сприяння народного депутата України Василя Петьовки ряд шкіл Тячівського району поповнились комплектами учнівських парт і стільців європейського зразка.
Шкільні парти, які відповідають усім віковим та санітарно-гігієнічним вимогам, уже отримали Рунівська, Грушівська, Дубівська, Німецько-Мокрянська загальноосвітня школа перших-других ступенів, Глибокопотіцька, Нижньоапшанська, Тернівська, Тарасівська, Лопухівська, Чумалівська загальноосвітні школи перших-третіх ступенів та Солотвинський ліцей з румунською мовою навчання. Крім того, будуть ще, сподіваємося, що і буде ця співпраця продовжена з відділом управління освіти Тячівської РДА, бо насправді в умовах, яких ви могли бачити, в яких, за якими партами сидять наші діти, вони, скажімо, є неналежними, як мінімум. Процес, я наскільки знаю, це близько, необхідно замінити близько 3000 парт. Отримали парти школи Тячівського району за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Керівники навчальних закладів кажуть, вже й не пригадують, коли востаннє отримували нові парти. Я думаю, що ці парти будуть приємним дарунком для учнів, тому що за такої кількості їх важко розмістити в нас. А ці парти, по-перше, відрізняються дизайном, хороші, зручні для дітей будуть, і тому ми дуже вдячні. Меблі отримали і Тернівський, і Калинський дошкільно-навчальні заклади. Нагадаємо, напередодні початку навчального року від народного депутата тячівським та рахівським першокласникам подарували усю необхідну шкільну канцелярію. І далі продовжуємо тему освіти. Перед початком нового навчального року біля кабінетів дільничних терапевтів збираються чималі черги. Причина – медична довідка, яка потрібна до школи. Навесні цього року через реорганізацію медицини багато дільничних змінилось, та йти за довідкою потрібно вже не в дитячу поліклініку, а в дорослу. Про всі деталі отримання необхідної довідки дізнавайтесь з наступного сюжету. У квітні цього року після реформ в галузі медицини дільничних педіатрів перевели в Центр первинної медико-санітарної допомоги. Проте отримати медичну довідку для фізкультури у школі простіше не стало. Нещодавно на телефон довіри телеканалу М-студіо надійшов тривожний виклик. Стурбовані батьки майбутніх школярів з вулиці Великогірної, що розташована в Мукачево, розповіли, що тепер не можуть з'ясувати, хто їхній участковий педіатр, до кого звертатись та як його знайти. Дитячі медичні картки також втрачені. Процедура недовга. Година, півтори зайняла. З участкового терапевта ми підійшли, який закріплений за нами. І медсестра обміряла пульс і все, нормально, зробили ми справку, довідку на фізкультуру. Спробуємо розібратись, як тепер отримати цей необхідний документ про стан здоров'я школяра. І відповідно було набрано нових лікарів, які перейшли до нас із дитячої лікарні, це лікарі-педіатри, і розподілено дільниці між 57 лікарями. Тому, відповідно, на яких із дільницях лікарі змінилися, на яких із дільницях лікарі не змінилися. Якщо ваш дільничний лікар теж змінився, то вас про це мали повідомити. Якщо ж ні, інформацію доведеться шукати в реєстратурі. Можна прийти безпосередньо в реєстратуру, можна зателефонувати. Телефон у реєстратурі нашій 2-20-31 і 2-31-45. Попри зміни, нововведення та можливість попереднього запису, ажіотаж під кабінетами все ж є. Батьки майбутніх учнів кажуть, що отримати довідку легше не стало. А в деяких випадках амбулаторні картки і зовсім втрачені. Була реорганізація залізнодорожної лікарні, була реорганізація дитячої консультації. І відповідно, була робота із медичною документацією, яка передавалася із закладів. Зрозуміло, що у будь-яких організаційних моментах є десь якісь невеличкі прогалини. Я не можу вам на даний момент точно сказати, але були в нас кілька випадків, що батьки не могли знайти карточку. У випадку, якщо вам не пощастило і ваша амбулаторна картка таки пропала, у поліклініці радять завести нову. Запевняють, що всі дані про медогляди, щеплення та захворювання перенесуть з облікових журналів до нової картки. Проте різницю між обіцянками та реальністю відвідувачам доводиться перевіряти на собі. З нетерпінням на 1 вересень чекають у Пилипецькій школі, що на Міжгірщині. Тут провели роботи з благоустрою, зокрема, встановили новий паркан, облаштували класні приміщення і, що головне, розробили план модернізації спортивного майданчика. Адже в селі цього року робитимуть усе, аби підняти спорт на новий рівень. Докладніше про це далі. До 1 вересня вирішили з колективом зробити подарунок для наших школярів та й взагалі для всього, для всієї громади Пилипецької. Робимо тут парк, алеї, поклали нові лавочки, поклали бруківку новеньку, міняємо забор, так як це ще був складений з
за Радянського Союзу. Всі роботи виконують згідно із планом, адже вже до урочистої лінійки все має бути готово. Щодо маленької алеї, то тут встановили 7 нових лавиць та виклали стежки бруківкою. Як зазначив сільський голова, до цього часу тут все було заросле травою. Просто нічого не було просто. От, травичкою росла, так навіть лінійку легше буде провести, тому що бувають дощі, болото. То в цьому плані трошки скрасимо це місце. Щодо подальших планів, то аби діти мали де займатися футболом, на шкільному подвір'ї хочуть оновити спортивний майданчик. Ззаді у нас футбольне поле з іскусственним покриттям. Поміняємо трошки сітки, тому що вже зносилося. І в планах наступного року зробити футбольне велике поле. Воно ззаді села Пилипець, візьмемо на баланс нашої сільської ради і будемо за нього. Візьмемо над ним шефство. Розвиток спорту в селі чи не найболючіша проблема, але її вирішують, зазначає сільський голова. Зараз на базі шкільного спортзалу будуть створювати секцію кікбоксингу та бойового самбо. Закупимо інвентар зараз, виділили на це кошти. Ну і будемо тренувати діток. Футбол тут також популярний. Вже вкотре проводять змагання під назвою «Турнір Пилипця». Щодо розвитку інших видів спорту у селі, як приклад, нещодавні змагання із даунхілу та парапланеризму. Сьогоднішній день – це дуже гарні прийшли змагання. Перший кубок чемпіонату світу із гірськолижних велосипедів по спуску з 19 по 21 серпня. Плюс парапланеризм. Тут проводять завжди чемпіонати України. Ну і, звичайно, гірськолижні спуски. Це і Кубок області тут проводиться. І надію, що прийдуть сюди не тільки районні обласні змагання, але й чемпіонат України будуть проводити тут. Як зазначив Василь Готра, першочергове завдання – залучити інвесторів, які посприяли створенню сучасної гірськолижної траси для спортсменів. І наостанок поговоримо про мистецтво. Більше 7 десятків картин на своїй ювілейній персональній виставці презентував хуський художник Сергій Галай. Назва вернісажу – «Гра фар», представлені полотна, зібрані за останні роки мистецької діяльності. Далі про це більш докладніше. Чергову персональну виставку Сергій Галай присвятив своєму 45-річчю і презентував на ній більше 70 художніх полотен, над якими працював останні роки. Яка по рахунку виставка художник і пригадати не може, адже їх у нього було чимало, як в Україні, так за кордоном. У мене паралельно зараз відбувається виставка у Свідніку в Словакії, 2 числа відкрилася. Там взагалі був тур, бо були за цей рік майже 5 виставок персональних і в Польщі, і в Словакії. Але тут що лишилося, бо то така якби закордонна збірка, а що тут є в хусті, хотів показати хустянам мій доробок за останні роки. Виставка має назву «Гра фарб» не випадково, адже різноманіття і поєднання кольорів вражають у кожній роботі. Ясна річ, це не є для мене заробіток. Це лише якби моє хобі, мій релекс, мій відпочинок. Мені подобається просто вимішувати фарби, шукати якісь нові досягнення свої у мистецтві. І ці мої експерименти просто мені любиться, що подобається також оточуючим, багатьом людям подобається. І я вирішив показати. Нема сили ховати таку красу. Сергій Галай відкривав для себе, окрім рідного Хуста, й інші українські міста, не зупинявся і прямував далі. Виставляв свої роботи в Австрії, Чехії, Польщі, Словаччині тощо. Брав участь у багатьох пленерах, у тому числі й міжнародних. Часто був їх співорганізатором. Крім того, він постійний учасник і колективних виставок, які традиційно організовує Спілка художників України. Малювати почав ще у дитинстві. Так, з дитинства люблю малювати. Закінчив Івано-Франківський педагогічний університет імені Стефаника по спеціальності художньо-графічний факультет. І майже з четвертого курсу, третій-четвертий курс, почав вже виставлятися, і також і персональні виставки були. І вже на четвертому курсі у нас була міжнародна виставка, яка була в Братиславі. Ну, студентська, мається на увазі. Хустський художник вподобав експресивну техніку малювання, передає на полотнах власне бачення і власні емоції. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Втім, ми продовжуємо роботу, аби ви знали про все першими. Тож завтра на вас чекає наступне. Освітня колегія. Проблеми галузі. День знань. Перший дзвоник. Забутий відрізок. Без асфальту. Дякую за те, що дивитеся і довіряєте. У студії працював Юрій Павлишинець. Бажаю вам тільки гарних новин. І не забувайте відвідувати наш сайт. Бувайте здорові!